наросли і щасливими були. Зараз Надя розкаже віршика. Thank you.
Настя розкаже свій віршик. Thank you.
Віка. Лисичка. А мої? Мама, є збинки з вимоч, тварюють гарні волосочки. Пробуй тері вималя, волочку на них забрати. І Білочка розкаже свій вірш. Голосно скажи. Мороз.
Мандрував я моряк, ох, пізнали. Мандрував я моряк, довгий час в селах містах бував. Льодом ріки покривав, а тепер прийшов до вас. Тож у поле всі ставайте вистрейку і хоробор починати. Я буду пробиватися від вас з кола, а ви повинні тільки так сідати, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, кричати. І я куди буду набиватись, всі сідайте, хорошо? Бо втічу і не побачите Діда Мороза. Яка ялинка у вас гарна, не ялинка, красота. Наверху ще й зірочка ясна. Ану давайте, ану музичку давайте. Я буду ходити.
чаю. Я не знаю, а як ви там прилігли? Була шпилькою. Ой, і даруєш нам усім незабутнє свято. От так. Свято. Дітки, а ви танцювати можете чи ні? Іди сюди. А ну давайте, покажіть мені танку. Давайте, ні, чекаємо, так, танцюємо. І я буду з вами. Щастя вам, здоров'я!